Армія, надрукуй перемогу! Так, доброго вечора, з України. Так, всім заздалегідь дякую. Ну і там по закінченню збору, то хлопці проведуть якусь там оцю лотерею і там. Хто победить в той лотереї, в общем, переможець отримує отой американський клікер, блядь, який ще пам'ятає В'єтнам там, блядь, і Ніксона. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім дякую. Все буде Україна.